Мене звуть Олена. До Лондона ми потрапили в вересні того року, 22-го року. На жаль, через війну, але так трапилося, що Лондон і Велика Британія нас прийняла. Ми дуже вдячні цьому. Я художниця в Україні і частково в деяких країнах мене теж вже знають, тепер вже і в Лондоні, починати знову свою творчу діяльність. І зараз мої картини більш направлені на об'єднання, на захист, на передачу такого світла, щоб якось навіть врятувати Всесвіт. Остання моя робота так і називається «Save the Planet». Цю картину я почала теж малювати вже коли я прибула в Лондон. І ця картина називається «Захист». Тут внизу частково київський от янгол, який стоїть в центрі Києва. І це як наша Богородиця, яка покриває, захищає наші традиційні квіти подсолнухи та калина. Мальва. По-перше, можливість показати те, що я творю свою роботу. Це досить важливо для кожного митця. Також поспілкуватися і якось нести твої твори в суспільство Великобританії.